Павло Іванович, ну слухайте, Росія провокує, чи це не від великого розуму? Просто ці так запускаються ракети, що воно летить через на секундочку країни НАТО. І знаєте, в мене тут абсолютно логічне запитання. Чи буде так, як у випадку з Польщею, коли також там була історія про ракету і типу українське ППО там її збило, і уламки потрапили на територію країни НАТО, Польщі? По-іншому, НАТО змовчить і цього разу? Я думаю, що насправді московити тестують протиповітряну оборону країн НАТО. Спочатку залетіла на Польщу, потім залетіла на Румунію. І фактично таким чином, власне, це колись в старі добрі часи минулого тисячоліття, У-2 літав над Радянським Союзом, і фактично таким чином він виявляв протиповітряну оборону Радянського Союзу. На моє переконання, що сьогодні оці ракети, які залітають на територію Польщі, на територію Румунії, це тестування і перевірка системи протиповітряної оборони країн НАТО. Зрозуміло, що ситуація надважка, тому що країнам НАТО починати проявляти свою протиповітряну оборону навряд чи потрібно. Але я думаю, що нашим політичному керівництву, нашому військовому керівництву потрібно розпочати перемовини про те, щоб випадку виявлення на території суміжної держави, члени країни НАТО, українська протиповітряна оборона мала право збивати ці ракети для того, щоб це не був таким нежданчиком, яким відбувся на території Польщі. Ну тут, Павлович, знаєте, треба ж розуміти, в якому тоді випадку застосовується 5 стаття натівського уставу. Та якщо ракета тільки вразить якийсь об'єкт на території однієї з країн, тоді стаття вступає в силу. Чи власне вони зараз просто висловлять якесь занепокоєння, викличуть посла, ну і таке інше, і на цьому все завершиться. Ну, а тут потрібно подивитися те, що відбулося і у Сполучених Штатах Америки, коли аеростат Китайської Народної Республіки залітав над і летів для того, щоб виявити, провести так звану електронну розвідку над Сполученими Штатами. І, як виявляється, це в тому числі було вже вп'яте. І при врядуванні Трампа фактично залітали на територію Сполучених Штатів Америки. І, власне, ця куля могла впасти і також могла десь пошкодити той чи інший інфраструктурний чи військовий об'єкт. На сьогоднішній день, безумовно, 5 стаття НАТО буде застосована тільки тоді, коли буде безпосередня атака на чи інфраструктурні, чи військові об'єкти країни НАТО. На сьогоднішній день це є спроба виявити на прикордоні з Україною роботу протиповітряної оборони НАТО, тому що, в принципі, таким чином вони хочуть протестувати. І, ймовірно, коли там достатньо багато ж пропагандисти говорять, потрібно перерізати шляхи постачання зброї до України, як з Польщі, так і через кордон з Румунією. І, власне, в цьому напрямку вони тестують, грають на нервах, але в цьому випадку застосована стаття 5 організації НАТО не може бути, тому що, в принципі, ціллю об'єктом була територія України. А от нам потрібно розпочати перемовини для того, щоб ми мали право збивати такі ракети в наближенні до української території, незважаючи на те, що вона буде летіти над нашим на територію нашого партнера, країн-членів НАТО. А от про другу країну, про Молдову. Сьогодні там також насичене інформаційне поле. Уряд на чолі з прем'єром подав у відставку, наскільки я розумію. Я так розумію, що навіть президентка Майя Санду його погодила. Більше того, призначила вже якусь кандидатуру свою. Я так розумію, це людина, яка керувала чимось на кшталт нашого РНБО, да, Радбез їхній. Що там відбувається? Які тектонічні політичні суви в цій країні можна прокоментувати?
принципі, наскільки це важливо для нас на тлі тієї інформації, що розвідка України перехопила російський план, який мав бути використаний проти Молдови. Президент Зеленський, зокрема, про це коротко сказав. Ну, президент Зеленський багато говорить, але поки що не зрозуміло, і Молдова не підтвердила реальність тих, в принципі, даних, які неначе передав пан Зеленський до уряду Молдови. Проте, звичайно, є конспірологічна тематика, що після прольоту ракети на територію Молдови був викликаний в МЗС Молдови посол Московії, і після цього пані Санду подала відставку. Я не думаю, що ця конспірологія має під собою підтекст, тому що про нинішнього очільника уряду, так званого, як ви сказали, секретаря Радбезу Молдови, говорили про його призначення на посаду голови уряду ще починаючи з січня місяця. На сьогоднішній день в Молдові дуже непроста ситуація. Насправді московити використовують п'яту колону в Молдові, і таких багато, і особливо в цій частині одного із анклавів Молдови – це Гагаузію, де промосковицькі, просовєтські настрої достатньо великі. Якщо сьогодні частина гагаузів, які живуть на території Одещини, після широкомасштабного наступу московитів стали українськими, не проукраїнськими, а українськими, і в тому числі захищають Україну в війні проти Московії, то гагаузи, які проживають на території Молдови, до сих пір перебувають під впливом московицької пропаганди, і вони до сих пір себе ідентифікують як громадяни Совєтського Союзу. Через це ця проблема. І безумовно, найбільша проблема для Молдови – це є Придністров'я. На сьогоднішній день Московія фактично уже десятиліттями поставляє газ Придністров'я, яке взагалі не платить за цей газ. І московити весь час виставляють платіжки Молдові за спожитий газ, використаний газ Придністров'я. Це для України також є достатньо серйозна напруженість, серйозний анклав. І приблизно 15 тисяч військ ми маємо тримати на кордоні із Молдовою, яка межує з Придністров'ям, для того, щоб, в принципі, не отримати удар в спину. Я також переконаний, що нам потрібно ліквідовувати цю напруженість, тому що на тому ж Придністров'ї знаходяться склади колишньої 41-ї загальноармії Московії. І там ці склади, як говорять, найбільші в Європі. Фактично вже десятиліттями. Після 2014 року агресії Московії проти України, Україна заборонила фактично робити ротацію і вивозити з тих складів боєприпаси залізницею через Україну. Через це ротація в Придністров'ї на цих складах відбувалася тільки повітрям. На сьогоднішній день і повітрям вони не можуть відбувати ротацію. Вже більше 10 років ніхто серйозно до цих складів не звертав уваги. Там якийсь п'яний Ванька давно сидить і давно пропив все, що можна пропити. Давно згнили ці всі ящики, в яких зберігається боєкомплект. Там і до градів, і до смерчів, і до танків. Ну, це найбільший в Європі такий склад. І я думаю, що тут нам потрібно, оскільки Україна входить в п'ятисторонню комісію по врегулюванню питань по Придністров'ю, я переконаний, що якби, в принципі, було прийнято рішення, то буквально за 4-5 годин ми могли б цю ракову пухлину ліквідувати, і туди могли б звійти війська українські, взявши під контроль як базу, так і фактично цей анклав для того, щоб вивільнити мінімум 15 тисяч українських вояків для протистояння на фронті проти московитів. Думаю, що цю напрямок потрібно пропрацьовувати як нашим воєначальникам, так і Міністерству закордонних справ, так і політичному керівництву, яке робить туристичні поїздки за кордон.
Ну, я хочу ще додати про те, як поводять себе зараз поляки. І так здається, що вони досить радикальніші, до прикладу, на відміну від Молдови. В Польщі збираються закрити всі пункти пропуску на кордоні з Білоруссю. Про це заявив прем'єр Моравецький. Причиною цього є зростання напруги, пов'язане з тим, що Білорусь грає так, як грає Кремль. І така поведінка, кажуть, там стає все більш небезпечною для Польщі, для України та для Європи, наголошує голова польського уряду. Наскільки це рішення правильне, але чи не запізніле? Ну, тут ще гірше в Україні. До сих пір в Україні є дипломатичні стосунки фактично з одним із агресорів проти України, Республікою Білорусь. Кажуть, навіть є посол. На сьогоднішній день посол України знаходиться в Мінську. Яким чином? Я розумію, що деяким із нинішніх владоможців вигідно вести бізнес в Білорусі. І через це фактично оці всі речі, дипломатичні стосунки не розриваються. Але насправді Україні потрібно вчитися в Білорусі. І Польща, яка не є стороною в війні Московії проти України, входить лише в коаліцію допомоги. Дуже хотілося, щоб вона війшла в коаліцію перемоги. Але робить такі серйозні рухи в фактично відторгненні себе від Білорусі. Потрібно врахувати, що анонсований широкомасштабний наступ московитів проти України може передбачати собою і удар в спину із сторони Білорусі. Білоруський контингент не готовий, але диверсійно-розвідувальні групи, прощупування, відтягнення наших збройних сил на цьому сегменті є досить важливим. І поляки це переддень 22 лютого, пам'ятаємо, до Польщі має приїхати з офіційним візитом президент Сполучених Штатів Америки Байден. І, власне, в якійсь хорошому сенсі поляки нагнітають ситуацію із Білорусією для того, щоб все-таки посилити оборону як Польщі, так і країн НАТО. І я думаю, що це буде одним із моментів перемовин керівництва Польщі із президентом Сполучених Штатів Америки. Українському так званому політичному керівництву і зовнішньому міністерству закордонних справ потрібно повчитися і перейняти досвід захисту своїх інтересів для того, щоб упереджувати достатньо серйозні ймовірні в принципі виклики, які можуть стояти і стоять уже з Білорусі по відношенню до України. Ви сказали про новий наступ. Я хочу вам показати одне відео і його прокоментувати. Наскільки тут треба шукати, знаєте, якоїсь логіки і підтекстів. Про Євгена Пригожина буде це відео. Воно надвечір з'явилося. Власник злочинної ПВК «Вагнер» Євген Пригожин заявив, що має у своєму розпорядженні так званий ідеальний план захоплення всієї Європи. Та навіть окреслив строки. Відео швидко поширюється мережею. Подивимось, давайте й ми. Если нам надо идти до Днепра, то тогда года на три. Если нам надо закрыть ДНР, ЛНР, ну, надо еще хотя бы годика полтора-два поработать. Если нам нужно дойти до Ла-Манша, то тогда у меня есть свой идеальный план. Мені цікаво, про, якщо ми говоримо про так зване ДНР, ЛНР, полтора-два года, він каже. А як бути з дедлайнами від президента Путіна, який каже вийти на адміністративні кордони Донецької, Луганської області до березня місяця, а це фактично вже зовсім нічого? То хто в рожевих окулярах, Пригожин чи Путін? Ну, пам'ятаєте, Іван Васильович міняє професію, як та жінка казала, і тебе вилікують, і тебе вилікують, і мене вилікують. Я думаю, що це пана Пригожина, пана Путіна потрібно лікувати в психіатричних лікарнях. І, власне, такі заяви нічого спільного з реаліями не мають з приводу там захвату так званої ДНР, ЛНР, а насправді Донецької і Луганської областей України. Тим паче про Дніпро, тим паче про Ла-Манш мріяти нікому не заборонено. У дурдомі сидять і Сталіни, і Наполеони. Місце там і Пригожину, і Путіну, цим людожерам. Що стосується планів, про який
анонсували, неначе Путін поставив до 1 березня захватити фактично територію в адміністративних кордонах Донецької і Луганської області. Це із розряду місія неісполніма. Якщо подивитися, в принципі, по вугледару, то той же Стрілков, Гіркін вже показав, наскільки отримали жару від українських збройних сил. І навіть те угрупування, яке сьогодні накопичено у Маріуполі, по деяким даним 30-35 тисяч біосміття озброєного, воно буде утилізовано, тому що поля заміновані, дороги пристріляні. І по великому рахунку, якщо вони готові ще утилізувати пару десятків тисяч, то це зроблять. Що стосується Бахмута, зрозуміло, що ситуація дуже важка. Хлопці і дівчата боронять і є насправді герої, і насправді, в принципі, поливаючи кров'ю українську землю, боронять цю землю. Але потрібно віддати належне, сьогодні вже сформована друга лінія оборони. І якщо військове керівництво Збройних сил України прийме рішення по відведенню з Бахмута, то фактично на Кряжі за Бахмутом уже готова друга лінія оборони, де фактично підготовлено до зустрічі ворога, і втрати будуть не менші, ніж під Вугледаром. Через це говорити про якесь захоплення Донецької і Луганської області наразі не ведеться. Я думаю, що це останні здохи московицьких так званих збройних сил, після якого десь порядка в кінці березня, в квітні місяці розпочнеться український уже не контрнаступ, а наступ по звільненню української території. І через це Пригожин, ну він хлопець прямий і прямо з зони, да, тобто тим паче не найкраще місце на тій зоні посідав, через це він прямо говорить ті речі, які не скаже нікому, ніхто не скаже, тим паче Путіну, чи Путін не скаже. Вони видають бажане за дійсне. З'їсти то воно з'їсть, але хто ж йому дасть? І насправді на сьогоднішній день українцям, які боронять свою землю, є вкрай мотивованими. І підтримка наших західних партнерів є важлива. Дуже важливо, щоб в цій частині політичне керівництво України не грало проти наших партнерів. От я, їдучи додому зараз, прочитав, в принципі, звернення прем'єр-міністра Італії, який вкрай незадоволений тим, що Зеленський в Парижі зустрівся окремішньо із Макроном і Шольцом. До речі, в пресі деяке злив інформації, що там, в тому числі, Зеленський пообіцяв французам, що 850 мільйонів доларів на відновлення України, яке Україна має отримати завдяки Сполученим Штатам через Світовий банк, він хоче віддати французьким компаніям. Фактично, він, в принципі, якщо це правда... Це перевірна? Ну, то ж треба розуміти, чи це фейк, чи це достовірна інформація. Але нехай спростують, нехай докажуть, що та інформація, яка отримана нашими джерелами бойового братерства Україна, не є невірною. Але краще перебдіть, чим не добдіть. Краще, якщо це правда є, то по великому рахунку не треба розколювати коаліцію, а навпаки, з коаліції допомоги перетворювати в коаліцію перемоги і долати московицьку гідру. Так, Павло Іванович, дякую вам дуже. Ну, я тільки так принагідно зазначу, що мені здається, що світ сьогодні як ніколи єдиний для того, аби здолати все-таки Путіна нашими, безумовно, руками, скажімо так, але все-таки цей ворог буде обов'язково переможений. Дякую вам дуже, що ви доєдналися. Павло Жебрівський, командир підрозділу бойове братерство України, був в етері «Апостроф ТВ». Спасибі.